Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – стерилізація безпритульних тварин. Протягом 2 тижнів у Миколаєві ветеринари товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» стерилізували безпритульних тварин. Наскільки ефективно відпрацювала команда ТОВ «Чотири лапи Україна»? Чи зможе Миколаїв без сторонньої допомоги вирішити проблеми безпритульних тварин? Розповість голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан. Вона у нас сьогодні в студії. Олена, добрий вечір. Добрий вечір. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. 8 листопада під час брифінгу адміністраторка товариства «Чотири лапи Україна» Олена Сушко та директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Корінєв розповіли про результати двотижневої роботи фахівців «Чотири лапи Україна» в Миколаєві. Їх послухали кореспонденти зі служби новин Валентина Гурова та Юлія Кускова. У 2012 році було стерилізовано близько 600 тварин. Після цього працювали в 2014, 2018 і також в цьому році. Тобто стерилізовано вже близько 2000 тварин за цей весь великий період. На протязі цих 2 тижнів, що ми працювали в Миколаєві, було стерилізовано 168 тварин. Також ми їх вакцинували від сказу. Ми бачимо гарну статистику, тому що в порівнянні з минулим роком відлов був трошки дивний, тому що дуже мало нестерилізованих тварин на вулицях міста. Дуже багато з кліпсами, дуже мало нестерилізованих. Буде надано на розгляд депутата Миколаївської міської ради 3 програми. 2 які з них вже готові до розгляду. Одна готувалася з врахуванням інтересів, неправильно казати інтересів, зоозахисних позицій та сьогоднішнього досвіду інших успішних міст в зоозахисті. І будуть вони розглянуті депутатами. От на сьогоднішній день ця 3 програма вже підготовлена, вона пройшла всі у нас департаменти, всі пропозиції та погодження були отримані, і програма вже знаходиться на сайті Миколаївської міської ради, буде проходити всі депутатські комісії та виконком для того, щоб її могли розглянути на сесії міської ради. Сергій Коренєв говорить, програму на сесії Миколаївської міської ради розглянуть до кінця поточного року. Нагадаємо, в Миколаєві 29 жовтня ветеринари товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи» розпочали стерилізувати безпритульних тварин. Після відловлювання собак відвозили до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Там в операційній відбувався процес стерилізації. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Нагадую вам, Олена Бардан у нас в студії, а тема нашого ефіру – стерилізація безпритульних тварин. Олена, будь ласка, чому вирішили запросити до Миколаєва товариства «Чотири лапи Україна»? Звичайно, ми вже не вперше запрошуємо до нашого міста ТОВ «Чотири лапи Україна». Вони вже неодноразово показали, який результат можуть надати за дуже не довгий час, насправді це там місяць був минулого разу, позаминулого так само місяць. І ми бачимо, яку плідну роботу і як це все організовано, скоординовано і який є результат. Тому що, наприклад, цього разу, коли ми вже співпрацювали, ми зрозуміли, що дуже велика кількість людей потребує допомоги саме зі стерилізацією у місті, адже велика була кількість заявок. Ми знаємо, що в нас є комунальне підприємство «Центр захисту тварин». На превеликий жаль, вони не виконують цю роботу у тому обсязі, у якому могли б. І певно, люди просто вже зачекалися. І розуміючи це, розуміючи, що є велика кількість волонтерів, які знають територіально, де є тварини ще не стерилізовані, ми звернули увагу миколаївського голови, що треба просто запросити ту команду, яка дійсно вже мала гарний досвід, гарний результат і дуже круто спрацювала минулого разу. Тому вирішили ще раз спробувати їх запросити. Це було диво, тому що насправді вони вже мали цього року не їхати до Миколаєва, в них вже було розплановано, але так сталося, що інше місто відмовилось. І в останній момент Миколаїв отримав цю змогу і міський голова підтримав цю ініціативу, і ми зараз пропрацювали вже 2 тижні з командою «Чотирьох лап». А термін перебування цієї команди в нашому місті 2 тижні, хто відзначав? Фактично, дивіться, це було зроблено на основі того, що директор ТОВ «Чотири лапи Україна» Олександра Лисичишина, вона мені зателефонувала і вже конкретно сказала, яку кількість днів вони можуть тут пробути. Фактично, це було обрано не нами цю цифру, якби ми могли, я думаю, ми б їх запросили і на 2, і на 3 місяці.
А навіть так? Звичайно. Це єдина в Україні організація, яка надає такі послуги? Чи її умови більш вигідні? Дивіться, насправді схожі організації, я знаю, що є, але вони діють трошки на інших умовах. ТОВ «Чотирилапа Україна», в них дуже зрозуміла і дуже гуманна ціль, їх мета – допомогти містам України простерилізувати якомога більшу кількість тварин. Вони підтримують методику таку, як відлов, стерилізація, вакцинація, адопція або випуск. І при цьому вони не отримують гроші за свою фактичну діяльність. Тобто самі операції і все, що вони робили – відлов, операції, координація, все це, що пов'язано з цим процесом, на ці два тижні вона не оплачується. Тобто, фактично, медикаменти і решту необхідних засобів вони оплачують самостійно, як благодійна організація. Допомагають таким чином місту. Тобто, їх робота спрямована на те, щоб допомогти тварині, а не позбавити її життя? Звичайно, вони люди, які займаються гуманною методикою регулювання чисельності безпритульних тварин. Більш того, вони ще й великий комплекс, як я знаю, в них зараз розпочинається новий проект. Це адопція з прилаштуванням особливих тваринок до родин. Це тваринки, які, можливо, там отримали якісь поранення, були проліковані волонтерами. Зараз ними займаються фахівці, кінологи, які потім прилаштовують цих тваринок. Тобто в них основна мета – це гуманне регулювання чисельності безпритульних тварин. Я знаю, що наш департамент житлово-комунального господарства, вони зараз так само розробили вже програму. Якщо я не помиляюся, вже з вчора чи сьогодні вона вже розміщена на сайті. І з нею ми вже частково ознайомилися там. Я вже ознайомилася в повному обсязі. І я так розумію, що одна з цілей – це була в департаменту побачити, як методика, вона працює у реальності. І чи допоможе ця програма нашій проблемі, саме міської проблемі щодо безпритульних тварин? Ознайомившись з програмою і зрозумівши її основну мету, її ціль, який там величезний, дуже великий комплекс зазначено, я сподіваюся, що ця програма, вона стане тим самим шляхом вирішення даного вже роками створеного і конфлікту в місті, і проблеми. Тому що я певна, що мета у нас усіх однакова – це допомогти місту, допомогти мешканцям і зробити це гуманно. І там саме так і має бути. Але за цю програму повинні ще проголосувати депутати міської ради, так? Так, звичайно. Тобто сама програма має пройти певну процедуру, як звичайно, як і решта програм. Наскільки я знаю, що є програма в директора комунального підприємства Олександра Леонідовича, він свою програму подав. Є програма, до якої ми долучилися так само разом з депутатами. І це буде третя програма від департаменту житлово-комунального господарства. І я сподіваюся, що буде обраний шлях усіма депутатами, вони підтримують вірне рішення і вони зрозуміють, що ми не в минулому сторіччі, щоб вирішувати питання, вбиваючи його. Все ж таки потрібно гуманно, комплексно, це цілеспрямовано йти до мети. Як повідомила Олена Сушко, протягом 2 тижнів у місті стерилізували та вакцинували від сказу 168 тварин. Це багато чи мало? Це дуже велика кількість. Насправді, ми коли тільки розпочинали підготовку до проєкту, я була координатором, я записувала усі заявки, які надходили, та частково Олена так само допомагала з цим. І ми збирали величезну кількість заявок, і я вже пояснювала людям, що просто нереально зробити більше 100 тварин, тому що мені здавалося, що це просто скажена цифра. Коли я вже зрозуміла, що в нас вже за перший тиждень було більше 80, ну, я зрозуміла, що, напевне, ми скажені, чи темпи такі, але реально дуже круто, дуже налагоджена робота, дуже сильно працює команда між собою, дуже все сплановано, дуже все відповідально, чітко, планомірно і гарно, як ми бачимо у результаті. Тому що та цифра, яка є, 168, це дуже велика цифра. І це дійсно демонструє те, що потрібно не казати, що погано, що не погано, потрібно просто брати і робити. Тому що, наприклад, як ми бачимо, на комунальному підприємстві за 9 місяців ця цифра трошки більше, ніж тут було за 2 тижні. А наскільки ефективним способом вирішення проблеми безпритульних тварин є стерилізація? Ми можемо тільки говорити про приклади, які ми знаємо. Наприклад, найрозповсюдженіший, як на мене, це
Житомир, адже місто Житомир так само мало дуже велику проблему. В них була велика кількість безпритульних тварин. Вони в свого часу так само розробили програму. На основі цієї програми комунальне підприємство почало свою роботу. Так само був комплекс задач, який був на основі відлов, стерилізація, вакцинація, прилаштування або випуск. І після цього ще їм допомогли чотири лапи. ТОВ «Чотири лапи Україна», вони там створили свою клініку на території міста. Тобто клініку? Так, яка там була територіально розташована десь біля 2 чи 2,5 років, можу помилятися. І ця клініка там працювала і допомагала так само у стерилізації. Тобто ви розумієте, що масштаби там були величезні. І вони дуже швидко, нереально круто і дієво довели, що можна вирішити проблему гуманно, круто, якісно і так, щоб всім було комфортно. Тобто можна сказати, що в Житомирі вирішено проблему безпритульних тварин? Кількість дуже значно зменшилася, дуже сильно знизилися показники кількості безпритульних тварин. І хлопці, дівчата, команда продовжують роботу в цьому напрямку. Вони так само не зупиняються, тому що є ще така важлива деталь, як співпраця з мешканцями міста, адже потрібно розповідати, що це таке відповідальне ставлення до тварини, що не можна своїх тваринок викидати на вулицю, що потрібно їх чіпувати, реєструвати і нести відповідальність за тваринок. Тому я думаю, що вже зовсім скоро ми будемо знати, що місто насправді прийшло до тої мети, яку маємо і ми наразі. У нашому попередньому ефірі Олена Сушко згадувала про те, що в західних регіонах нашої країни люди практично не викидають тварин на вулицю. І не лише тому, що вони їх люблять, а ще тому, що там у міських радах є відповідальність за те, що викинув тварину. Як ви гадаєте, чи може бути таке в нашому місті? А якщо може, то як довести, що саме ця людина викинула свою тварину на вулицю? Дивіться, насправді все розпочинається з відповідального відношення самого себе до всього, що тебе оточує. І, наприклад, у нашому місті, якщо є комунальне підприємство, яке цим займається, якщо буде прийнята програма, я також знаю, що коли департамент житлово-комунального господарства розповідав про свої плани щодо програми, то Сергій Миколайович зазначив, що ще й правила для поводження з домашніми тваринами будуть трошки змінюватися, будуть певні доповнення, і я сподіваюся, що якщо будуть зміни, то вони будуть враховувати ті недоліки, які були в нас, можливо, вже станом на зараз, і все буде враховано у нових правилах. І якщо це так, то я сподіваюся, що ми зі свого боку, як зоозахисники, як волонтери, завжди раді співпраці, ми будемо допомагати, і ви кажете, хто зізнається, хто побачить. Мені здається, що якщо тільки розпочнеться процедура відповідальності за самого себе, то тоді кожна людина буде розуміти, що якщо він знає, що його сусід викидає тварин, або, наприклад, його собака привела цуценяток і він їх викидає на вулицю, то рано чи пізно я сподіваюся на те, що просто відповідальність людей спрацює і вони почнуть розуміти, що зміни починаються з нього самого. Олена, а скільки сьогодні, хоча приблизно, в Миколаєві існує безпритульних тварин? Був підрахунок безпритульних тварин, коли минулого разу ТОВ «Чотири лапи Україна» приїздили до нашого міста, це було трошки вже більше, ніж рік тому, і тоді кількість була близько 5 тисяч тварин. Я думаю, що зараз не можу точно сказати цю цифру однозначно, адже не було офіційного підрахунку, я просто не роблю гучних заявлень і не кажу цифру, якщо немає тому підтвердження. Але сподіваюся, що приблизно цифра є близько того, плюс-мінус, адже як такої роботи від комунального підприємства не було протягом цього часу. Стерилізація була мінімальна. Я знаю, що там близько 300 тварин було ефтанізовано, стерилізовано було близько 200 тварин і прилаштовано ще й менше. Тому, враховуючи ці цифри, ми розуміємо, що значно ситуація в місті не змінилася. А скажіть, будь ласка, якщо стерилізувати безпритульних тварин такими швидкими темпами, скільки на це піде часу? Дивіться, якщо ми будемо враховувати, наприклад, цю цифру, яку ми маємо, 168 тварин за 2 робочі тижні, і це з урахуванням того, що, наприклад, нас, якщо насправді була дуже велика кількість дивних ситуацій, це і коли машини не заводилися, і коли були просто якісь там фактично логістичні проблеми, адже об'їхати наше місто, щоб відловити тварин, це
досить такий тривалий час потрібен. І фактично у нас була мала кількість людей, це всього два ловці, всього два лікарі і один координатор. Це все. Це не команда величезна з 25 чи там 30 людей. І якщо ми, враховуючи ці цифри, скажемо, що можливо стерилізувати 100-200 приблизно тварин за два тижні, то за рік можна якнайменше 2,5 тисячі простерилізувати. А взагалі, якщо задатися цією метою, якщо зрозуміти, що зараз і сьогодні можна дійсно змінити ситуацію в місті, то я думаю, що ця цифра може бути 3-4 чимось тисячі. І, звичайно, не проблема так само долучати міжнародні організації, будь-які організації, які можуть допомагати в цьому напрямку, якщо така можливість буде, якщо можна буде ще раз звернутися, наприклад, до тих самих, хто чотирилапа Україна, то зайвої допомоги нам точно не буде. Олена, ви, власне, їздили разом з командою «Чотирилапи Україна» по місту. Скажіть, будь ласка, з яким настроєм вас зустрічали люди? Більш було негатива чи позитива? Однозначно була велика кількість переймань. Люди хвилювалися, вони питали, що буде з собачкою. Були такі історії, коли людині стало погано, тому що вона дізналася, що ми заберемо собаку. Вона розхвилювалася, що ми її збираємося вбити. Ми їй пояснили, навіть ми казали, що якщо є така потреба, беріть наш номер телефону, можете приїхати з нами, не хвилюйтеся, ми гуманно вирішуємо питання з регулювання чисельності в місті, пояснили, що саме ми робимо, задля чого ми це робимо. Я з собою вже десь на третій день почала возити з собою постійно свідоцтво того, що я волонтер і зоозахисник, що я голова зоозахисної громадської організації, також свій паспорт задля того, щоб просто можна було переконати людей, щоб вони не переймалися, що собачками все буде добре. Дуже велика кількість людей насправді допомагала дуже сильно. Люди телефонували, підказували, де саме є тваринки не стерилізовані. Велика кількість людей питала, як допомогти. Можливо, ми могли б зловити. Я кажу, дякую, у нас для цього є фахівці, ми це зробимо самостійно. Але було дуже приємно, коли люди тебе зустрічають, чекають. А ти тільки виїжджаєш на саму процедуру відлову, а людина вже тобі 10 разів зателефонувала і перепитала, чи точно ти приїдеш, а чи допоможеш ти цій території. Це було дуже приємно, велика кількість гарних слів, велика кількість подяк, велика кількість просто щастя. І це дійсно круто, тому що я розумію, що наше місто розуміє, що гуманним шляхом ми можемо вирішити це питання, і що ми вже на першому кроці стоїмо, і треба просто зупинити насправді страх, що ми чогось не зможемо. Тому що потрібно просто брати, робити, а не казати, що погано, що непогано. А після стерилізації ви повертали тварин до тих місць, де їх брали, чи просто випускали? Як це відбувалося? Тваринки відловлювалися, наприклад, на даній точці. Після цього вони отримували комплекс, який зазначений, ТОВ «Чотирилапа України». Це стерилізація, безумовно, вакцинація від сказу. Після цього тваринки ще кліпсувалися, щоб можна було візуально вже зрозуміти, що ця тварина точно стерилізована і вакцинована. І плюс після цього поверталися на попереднє місце перебування. Але були історії, коли ми приїздили відпускати тваринку, розпитуючи нас, що саме ми зробили, яка була процедура і що тепер сталося з твариною, було декілька випадків, коли люди прямо з вулиці просто хотіли забрати цю тваринку, тому що вони були приємно здивовані, що взагалі в нас в місті є міжнародні або ще якісь інші організації, ТОВ «Чотирилапа Україна», зоозахисні організації, які піклуються, які займаються цим питанням. І декілька людей просто запитували, чи можна взяти тваринку у нашої організації. І в результаті цього ми зрозуміли, що, певно, в нашому місті треба проводити ще одну виставку безпритульних тварин, яку ми вже одного разу робили місяць тому. І от зараз, на цих вихідних, у суботу, 16 числа, ми будемо проводити ще одну. 16 листопада, так? А так, де? 16. Саме де? 16 листопада, як то кажуть, на тому ж місці в той же час, це буде Південний Буг, біля Південного Бугу супермаркету. О 12 годині дня ми будемо там вже 16 числа чекати усіх, хто бажає взяти собі тваринку. Для цього потрібно буде мати з собою паспорт, якщо людина вирішила обрати собі улюбленця, вони зможуть зареєструвати, чіпувати цю тваринку на себе. Ми даруємо приємні дуже подарунки, як для собачки, так і для власника. І при цьому розповідаємо такі необхідні, важливі речі, які має знати кожен власник. Це минулого разу було дуже круте і дуже емоційно круте дійство, насправді, тому що після цього я ще два дні ходила і просто не могла відійти від тих емоцій, які отримала. Тому сподіваємося, що цього разу буде ще краще, ще більше, і ще більше тварин знайде свій дім. А як ви їх збирали для того, щоб провести виставку, щоб виставити їх на цій виставці? Частина тварин була
з комунального підприємства «Центр захисту тварин». Ми ті тварини, які були на самому підприємстві, вони були передані на виставку. Працівники підприємства знаходилися з ними у якості хендлерів, тобто людей, які просто стояли та відповідали за конкретну собачку. Ми так само тих тварин, які опікуються нашою організацією, які утримуються на перетримках, які пройшли лікування в клініці та були стерилізовані, вакциновані. Після цього пройшов певний термін, щоб ми мали змогу прослідкувати за поведінкою тваринки. Якщо була необхідність, вони займалися з кінологом. І так само ще й додаткові процедури у грумінгу були зроблені для того, щоб зробити тваринку ще кращою для того, щоб більше шансів було прилаштувати тваринку. Тобто ви співпрацюєте із Центром захисту тварин? Ми фактично не співпрацюємо з діючим керівництвом, з директором комунального підприємства. Ми цю виставку створювали при підтримці Миколаївського голови, так само при підтримці департаменту житлово-комунального господарства. І вони ж надали вам тварину? Цю саму по собі ініціативу проявив директор підприємства. Вони звернулися до нас, перепитали, що саме необхідно зробити, щоб можна було прийняти участь на нашій виставці. І ми просто зазначили там такі незначні моменти, пункти, що тваринка має бути, звичайно, вакцинована, вона має бути стерилізована. Тобто, чисто так, скажімо, технічні нюанси, які потрібно було зробити. І після цього, звичайно, тварини так само були доставлені працівниками підприємства до нас на виставку. І весь день мали можливість бути прилаштовані. Дві тваринки з 6 чи 7 привезених було прилаштовано у результаті. А скажіть, будь ласка, крім стерилізації, які ще існують способи допомоги безпритульним тваринам? В першу чергу, це, звичайно, пошук домівки, адже ми розуміємо, що чим більше тварин ми прилаштуємо, тим швидше і краще буде вирішено це питання. Наша мета номер один – це прилаштувати якомога більшу кількість тварин. Мета номер два – це стерилізувати усіх тварин, які не стерилізовані. Якщо тваринка є агресивна на вулиці, звичайно, цю тваринку ми хотіли б, щоб її можна було відловити, і після цього було прилаштування або волонтерам, які будуть далі займатися тваринкою, або фактично людям, які забажали отримати собі такого охоронця. Або ще один варіант, звичайно, якщо це агресія, яка є безповоротною, і якщо фахівці дають свої висновки, що це, на превеликий жаль, вже не можна змінити, тоді, звичайно, тваринка має бути приспана. А, до речі, до агресії, стерилізація виключає розмноження тварин. А як це впливає на їх поведінку? Чи не стають вони більш агресивними, ті тварини, які були простерилізовані? Дивіться, найосновніша проблема, яка є, коли тварина не стерилізована, якщо самка буде у гоні, і при цьому дуже велика кількість кобелів буде знаходитися поряд самкою, на превеликий жаль, можуть бути якісь надзвичайні ситуації, тому що тварини, коли знаходяться у стані гону, вони проявляють агресію. Вони намагаються конкурувати один з одним за самку, яка в гоні, і тому стаються деякі ситуації, які, на превеликий жаль, ми іноді бачимо у місті. Тому задля того, щоб цього ніколи не було, всі тварини мають бути стерилізовані. Коли в них немає інтересу, немає гону у самки, і в самця фактично немає інтересу, тому що він так само кастрований, то вже тоді в них є тільки спілкування у форматі «Привіт, пока». Все. І, будь ласка, Олена, останнє питання. Чи можна вирішити проблему безпритульних тварин повністю? Безумовно. Це питання, воно не є якимось нереально вирішуваним, воно не є надважким або надскладним настільки, щоб його не можна було вирішити. Цю проблему можна вирішити гуманним методом. Регулювання чисельності безпритульних тварин, звичайно, реально вирішити гуманно. І я думаю, що наше місто вже за крок до цього, адже ми бачимо, що вже є програми, одна з них має бути прийнята. Я сподіваюся, що вже найближчим часом це буде зроблено. І після цього на основі цієї програми потрібно допомогти місту. Ми зі свого боку, як волонтери, зоозахисники, залюбки, будемо допомагати місту, незважаючи на те, яка проблема б не була, ми завжди раді допомагати. Так само, як і цього разу, адже ми весь відлов і всю координацію проєкту допомагали так само робити ТОВ «Чотирилапа України».
Олена, спасибі, що ви сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студію. І перш ніж попрощатись, я хочу проанонсувати, що наступного тижня ми запропонуємо вам, шановні глядачі, програму, присвячену проблемам, розкритим у відеоматеріалі Центру журналістських розслідувань. Йдеться про стан відділення гематології обласної клінічної лікарні та законність закупівель, що здійснювала лікарня. Ну, це буде вже наступного тижня, а сьогодні нашу програму завершено. На все добре.